Но вибір президента в одній з кенійських шкіл дуже бідна школа, дуже бідні загалом громадяни там. Насправді він смішний, гумористичний. Хоча порушує не дуже смішну тему, і ця тема актуальною залишається не тільки для Кенії, а й для нас. В Кенії і в фільмі про це говориться, в Кенії були вибори президента, і в результаті тих виборів почалися заворушки, дуже багато людей постраждали. І от вирішили, влада вирішила, що для того, щоб більше не повторювалися такі випадки, треба привчити людей до демократичних виборів. І от один із таких варіантів, одна зі шкіл експериментальних, навчити дітей демократичним виборам. Вибрати президента, але не цієї країни, а класу. Боже, знову, шкода. That's why we are here today. I want you to say whatever you want to say. Дівчина взяла електорат конкретний вузький. Дівчата, вона акцентувалась. І чим вона викликала? Бо кожен хоче поваги. І хлопці теж хочуть поваги. А вона вдарилася тільки що в одну якусь вузьку групу. І ця група, відповідно, вона не була рейтингова. І частина з дівчат стояла і казала, я теж хочу Саїда. Єдина, хто сказала, що вона голосує, ну, тобто не за кар'єру, то хлопці сказали, що один хоче стати лікарем, інший хоче солдатом, але ніби казали, що я хочу, ну, за всіх дівчат, тобто захищати їхні права, і тобто вона не переслідувала свої власні цілі, а вона більше, ну, переслідувала єдину з тих кандидатів, ну, якось командні цілі. Це бідна країна, їм дай кусочок, і вони підуть за тією людиною, яка їм щось дає. Ну, от тим і виграв цей, він був ефектний. Очевидно, виграв Гаррі, тому що, на мою думку, він дуже йшов на пролом. Він прийшов там, цього козла показав, от вам м'ясо, голосуйте за мене, бо я вам дам м'ясо. А люди навіть бідні, вони не люблять, коли їх купляють. Мені хотілося от в нашому суспільстві, ну, з періоду свого бачення, щоб все-таки ми вибирали тих людей, які добре володіють язиком. І тому сьогоднішній наш президент, не дивлячись на його мінуси, він представляє, він є обличчя.